Зберегти свободу слова. Колектив телеканалу «Ньюзван» звернувся до Офісу Ради Європи в Києві через загрозу закриття редакції. Нагадаю, Нацрада з питань телебачення через суд намагається анулювати ліцензію мовника. Такі дії регулятора телеканалу розцінює як політичні тиски і спробу втручання у роботу незалежних ЗМІ. Про факти наступу на свободу слова медійники повідомляють до представництва та іноземні установи. Закликають міжнародне суспільство не триматися осторонь проблем роботи українських ЗМІ. Це безпрецедентні такі заходи з боку Нацради під кінець каденції власне членів цього органу медійного регулятору. І тому ми вимагаємо, аби вони не приймали таких радикальних рішень стосовно наших телеканалів і дали нам спокійно, неупереджено працювати. Завтра на нас чекає ще посольство Іспанії, куди ми також маємо передати лист звернення. І сподіваюся, що такими маленькими кроками ми зможемо домогтися, аби міжнародне представництво в Україні відреагувало на ситуацію зі свободою слова.